ця спортивна амуніція буде зайвою. Незважаючи на те, що виробник позиціонує Кліпс Крос як спортсмена, він все-таки аматор. Усім доброго дня! Сьогодні у нас на тесті новий кросовер від Mitsubishi. Третій не зайвий. Так вирішили в Mitsubishi і створили новий кросовер, давши йому ностальгічне ім'я Eclipse. На 11 см довше за ASX і на 29 см коротше Outlander. Eclipse зайняв золоту середину серед своїх побратимів, хоча колісна база у всіх трьох однакова. Появление на рынке Eclipse Cross сопровождало затмение. Затмит ли он своих конкурентов, покажет время, а пока он ослепляет своим глубоким ярким цветом. За стильний купе-подібний кузов Eclipse Cross вже отримав престижну премію від експертів Музею архітектури і дизайну у Чикаго. Вся оптика в автомобілі, у тому числі і протитуманки, світлодіодна. Головне світло оснащено функцією автоматичного перемикання з дальнього на ближнє. Дорожній просвіт 183 мм і невеликі звіси надають впевненості на пересічній місцевості. А 18-дюймові колеса з 55-м профілем шин безумовно додають чіткості керованості автомобіля. Наша комплектація називається Ultimate. І в першу чергу це означає те, що у нас повноприводна модифікація Mitsubishi Eclipse Cross. Но этим преимущества комплектации не ограничиваются. В довесок к полному приводу предлагается еще огромное количество опций, делающих жизнь владельца автомобиля безопасной и комфортной. Через лобове скло можна побачити дві відеокамери і фронтальний радар. Саме це – очі системи запобігання зіткнення. Безключевой доступ в салон и запуск двигателя кнопкой – это, конечно, классно и удобно. Дай ключ. Далеко стоишь, она не заводится. Незалежно від рівня комплектації, під капотом Eclipse Cross буде стояти тільки 1,5-літровий бензиновий турбомотор з 4 циліндрами потужністю 150 кінських сил. Крутить двигатель по повній зовсім не обов'язково. Максимальний крутящий момент 250 ньютон-метрів знімається з полки від 2 до 3,5 тисяч оборотів. Благодаря цьому розгон відбувається інтенсивно і без значительного перерозходу топлива. У компанії з силовим агрегатом працює 8-ступеневий варіатор. Також в оснащенні є система допомоги при старті на схилі. Розгін до сотні займає трохи більше 11 секунд часу. Максимальна швидкість складає 195 км за годину. Заявлена витрата палива – практично 10 літрів на сотню в місті і 6,5 літрів на трасі. Кросовер дуже слухняно реагує на повороти керма. Так, за висоти кузова крени присутні, але вони зовсім не критичні. На змінці автомобіль швидко вирівнюється і добре тримає навантаження. Рулевое управление не эталон, как для бренда Mitsubishi в целом, но как для кроссовера острота руля идеальна. Нет никакого люфта, такое приятное усилие на руле и короткая рейка обеспечивает точность и четкость. Багажник, как видите, небольшой, но порадовала полноценная запаска на литом штатном диске, которая нам и пригодилась. Об'єм багажника трохи більше 300 літрів. Легка трансформація салону дозволяє збільшити корисний простір більш ніж в 3 рази. Задний ряд имеет регулировки и продольно, и спинка, но я думаю, сделано это ради увеличения объема багажника. Дефіциту місця немає. В салоні затишно і просторо як спереду, так і ззаду. Величезний люк з електроприводом дозволяє наповнити салон світлом та свіжим повітрям. В інтер'єрі використані якісні матеріали обробки, 7-дюймовий сенсорний екран як окремий елемент підноситься над центральною консоллю. Фірмова система Mitsubishi Connect дозволяє підключити смартфон, а також її функціями можна керувати за допомогою голосових команд. Для зручності керування мультимедіа встановили окремий тачпад.
Ще одна інновація – це проекційний дисплей, який відображає всю важливу інформацію про рух автомобіля. В оснащенні автомобіля двозонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, обігрів керма і лобового скла. На допомогу водієві встановлені адаптивний круїз-контроль, система контролю за дорожньою розміткою, система сліпих зон, яка здатна попереджати про виїзд заднім ходом і про поперечний рух ззаду. А крім звичних паркувальних датчиків, в обмеженому просторі допомагає камера кругового огляду, так що водій все бачить, що попереду і що позаду автомобіля. В крутых поворотах ты прям всем телом чувствуешь, как работает система полного привода, и автомобиль послушно облизывает поворот. Придет зима, ох, удовольствие можно получить от Eclipse Cross. В Eclipse Cross встановлена комплексна система стабілізації Super All-Wheel Control. Це відмінний симбіоз повного приводу, який управляється електронікою, і фірмової системи керування вектором тяги. Залежно від дорожніх умов, водій може змінювати режими «Auto», «Snow» або «Gravel». Ну і найцікавіше – задоволення під назвою Mitsubishi Eclipse Cross в комплектації Ultimate коштує 970 тисяч 500 гривень, а в базовій версії ціна буде практично на 300 тисяч дешевше. А далі про дуже важку техніку від Mercedes-Benz. В рамках міжнародної галузевої виставки «Агро-2018» компанія «Автокапітал», офіційний імпортер автомобілів «Мерседес-Бенц» в Україні, запропонувала нове унікальне інвестиційне рішення для аграріїв. Тепер, щоб завантажити врожай з-під комбайна в полі, не потрібен дорогий додатковий транспорт. Сьогодні на ринку доступний новий універсальний спеціалізований сідельний тягач «Мерседес-Бенц» «Арокс 4х4», який був розроблений саме для важких умов експлуатації. Тягач оснащено повним приводом, який вимикається, і обладнаний аграрними шинами з низьким тиском на ґрунт, що дозволяє йому виїжджати безпосередньо у поле. Установка таких унікальних для подібної техніки шин можлива за рахунок високого кліренсу і великих колісних ніж, чого немає в стандартних тягачах. Крім цього, в комплекті доступний напівпричіп з такими ж шинами, що ставить Mercedes на щабель вище в порівнянні з конкурентами. Мы предлагаем постоянную сервисную поддержку, то есть сервисные бригады, которые выезжают, обслуживают автомобиль прямо в поле, если необходимо, готовят его к сезону, меняют там шины, производят все необходимые настройки, потому что при этом нужно перенастроить электронные системы. Також на стенді компанії «Автокапітал» були представлені всі автомобілі модельного ряду комерційної техніки «Mercedes-Benz». На окрему увагу заслуговує «Віто» в спеціальній комплектації, здатній задовільнити найвищі вимоги представників українського агробізнесу. Ми спромоглись запропонувати нашим клієнтам багате оснащення автомобіля, найкращу з можливих комплектацій, за зниженою приблизно на 10% у порівнянні зі звичайною ціною. Це наша спеціальна пропозиція для учасників та відвідувачів агрошоу. Ми виділяємо два різні пріоритетні для нас сегменти. В першу чергу це виключно комерційний транспорт, в якому наша головна пропозиція – спринтер, який здатний задовольнити будь-які потреби в перевезеннях. Другий наш пріоритет – це V-клас, який більше призначений для перевезення пасажирів. І це напрямок мінівенів. І останній, але не менш важливий автомобіль, здатний зацікавити як агросектор, так і приватних користувачів – це новий X-клас, який ми представимо в Україні в кінці цього року.